Понад 300 тисяч осіб, які мають право на пільги, нині проживають в нашому регіоні. Принаймні, саме стільки зареєстровано в єдиному державному реєстрі. Для допомоги їм з державної казни виділено майже 115 мільйонів гривень. При розподілі коштів, говорять в департаменті соцзахисту, враховують потреби кожного. Для тих ветеранів війни, які не мали бажання здійснити або скористатися правом санаторно-курортного лікування, було забезпечено виплату компенсації за невикористання санаторно-курортну путівку, і таких бажаючих було майже 500 чоловік в області. Поза увагою не залишаються і ті, хто постраждав від аварії на Чорнобильській АЕС. За 9 місяців їм на виплату соцгарантій та інших компенсацій виділено 16 мільйонів гривень. Також обласний бюджет відшкодував вартість пільгових рецептів. Надійшла допомога і афганцям. З 1 квітня був збільшений розмір виплати інвалідам першої групи з числа воїнів-інтернаціоналістів, а також сім'ям загиблих, учасників бойових дій на територіях інших держав. Щомісячна виплата за рахунок коштів обласного бюджету таким сім'ям і таким особам складає на сьогоднішній день 500 гривень. Це серйозна підтримка обласного бюджету для таких сімей. В області безперебійно функціонують 13 будинків-інтернатів, які максимально заповнені. Втім, черг там не існує. У допомозі стають і підсобні господарства. Цьогоріч за їх рахунок інваліди, пенсіонери та діти-інваліди на 50% забезпечені м'ясом, а молоком – понад 100%. Хлібосольна Сумщина зустрічає біженців з окупованих територій, таких у нас вже 8 тисяч. До речі, лише третина з них зареєструвалась. Для них передбачається адресна допомога, яка становить майже 900 гривень для непрацездатних осіб і менше 500 гривень для працездатних. Втім, в механізмі нарахування існують нюанси. Але не більше, ніж 2400 гривень на сім'ю. Однак, якщо працездатна особа протягом 2 місяців не працевлаштувалася, то допомога на 2 місяці зменшується на 50% для цієї особи, а на наступні 2 місяці припиняється. Сама адресна грошова допомога переселенцям виплачується 6 місяців. І в подальшому нового призначення не передбачається. Додає, щоб переселенці мали змогу отримати бодай якусь допомогу, конче необхідно зареєструватися. Якщо громадяни бажають зареєструватися в реєстрі як переселенці, запрошую всіх до органів соціального захисту населення за місцем фактичного проживання. Для цього необхідно мати з собою паспорт, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, довідку про ідентифікаційний код, зареєструватися, а потім у іншого спеціаліста подати заяву на призначення допомоги для того, щоб якось матеріально підтримати себе в перші місяці, коли ви переїхали. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ.